П'ятниця, 8 березня. На каналі телерадіокомпанії «Надвірна» інформаційний випуск новин. У студії Світлана Гаєвська. Доброго вечора. Про хід підготовки сільськогосподарських підприємств області до весняно-польових робіт. Невідкладні завдання визначені президентом України на розширеному засіданні Кабінету міністрів щодо реалізації програми активізації економічного розвитку на 2013-2014 роки. Ці та інші питання розглядалися на черговій колегії Івано-Франківської області. Обласної державної адміністрації, яка відбулася 5 березня. Із Білого дому повернулися і наші журналісти. Першим до розгляду засідання колегії виносилось питання про невідкладні завдання, визначені президентом України на розширеному засіданні Кабінету міністрів України щодо реалізації програми активізації економічного розвитку на 2013-2014 роки. При його розгляді Михайло Вишиванюк приділив увагу не тільки планам на майбутнє, але й здобуткам у сфері соціально-економічного розвитку країни та регіону. У людей зросли на 80% заощадження в банках, інфляція 2012 року становило 0,2%. У 2012 року ріст заробітної плати по Україні становив 17%. Ми, правда, відстаємо на 15%. Був прийнятий митний бюджетний кодекс, створено дозвільні центри, які зменшили, за рахунок чого зменшили кількість видачі дозволів з 1200 до 141. Говорив губернатор також про зовнішній курс держави, де визначив чітку позицію уряду щодо інтеграції до європейського співтовариства. Особливу увагу керівник області приділив проблемам дітей з особливими потребами та малозабезпечених сімей. Цього року пропонується збільшення державної допомоги малозабезпеченим сім'ям з 3000, практично зараз 127 гривень, до 3484 гривень, і цю підвищу допомогу отримують там малозабезпечені сім'ї, а їх немало небагато, наприклад, вже на 140 тисяч сімей. І збільшення допомоги забезпечення додаткове зростання доходів малозабезпечених сім'ї з дітьми до кінця 2014 року у середньому місяці на 619 гривень на сім'ю. У 2014 році у середньому на 975 гривень на сім'ю. Це порівняно з 2012 року. Другий пункт – це збільшення у 2013 році надбавки на догляд за дитиною інвалідом. Збільшення надбавки на догляд за дитиною інвалідом планується у 2014 році на 25%. Це зріст буде складати з 605 гривень до 907. Однак жодні позитивні зміни в соціальній політиці та матеріальному забезпеченні населення неможливі без економічного підґрунтя. Задля забезпечення економічного росту, відкриття нових підприємств, створення нових робочих місць, необхідно знайти шляхи залучення інвесторів. У цьому напрямку немає потреби вигадувати нічого нового, переконаний губернатор. Успіху можна досягнути, запозичивши досвід інших країн у сфері залучення інвесторів. Ми повинні інвестору запропонувати статус. Слухай, інвестор, ось тобі ми безплатно виділяємо під заводу чи фабрики землю. І це у нас повинно бути записано, прийнято на сесію обласної ради, що ми хочемо мати інвестора. Інвестор, ми до твого заводу, який ти будуєш, за рахунок обласного бюджету будуємо дорогу, проводимо електрифікацію, газифікацію, каналізацію, робимо, створюємо інженерні сіті. Але це при тій умові, що ти створюєш виробництво, де, наприклад, буде не менше 50 робочих місць. Я вже не говорю про те, що ми йому говоримо і забезпечуємо, що ні один чиновник з ніякої служби до тебе не прийде з протягнутою рукою і буде вимагати якийсь хабар. Для забезпечення стабільного економічного клімату області голова визначив ряд пріоритетів, серед яких розвиток і підтримка внутрішнього ринку та налагодження виробництва медичних препаратів на основі речовин природного походження, оскільки у нашому регіоні для цього є усі умови. Ішла мова також про діяльність громадських рад при структурних підрозділах облдержадміністрації, райдержадміністраціях, міських радах, міст обласного значення. При розгляді цього питання Михайло Вишиванюк зазначив, що голови громадських рад повинні брати активну та безпосередню участь у вирішенні усіх питань, якими займаються управління. Про готовність аграріїв області до весняно-польових робіт доповів заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василь Брус. За його словами, технічними засобами, пальним та посівним матеріалом область забезпечена майже 100%.
забезпеченість насіння, мінеральними добрами, засобами захисту рослин, паливно-мастильними матеріалами на сьогодні така. При потребі 9,5 тисяч тонн насіння ярих зернових засипано 9,7 тисячі тонн. Це становисто 2%. Потреба мінеральних добрив складає 14,1 тисячі тонн, забезпеченість 13,8 тисячі тонн, що 98%. По засобам захисту рослин 224 тонни заготовлено 160 гектар, 71%. Дизельного палива потреба 3 тисячі тонн, заготовлено 2,4 тисячі тонн, це 81%. І бензину 900 тонн, на сьогоднішній день є 700 тонн, що складає 79%. Ринок матеріально-технічних ресурсів насичений і закупівля продовжується. За підсумками колегії, можна сказати, що курс, взятий керівництвом області на розвиток регіону, є перспективним, однак відповіді на запитання, наскільки він реальний, шукати, мабуть, ще зарано. Питання функціонування Надвірнянського нафтопереробного заводу стоїть на контролі у вищого керівництва держави. Про це на прес-конференції заявив голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Які ще питання цікавлять обласних журналістів, знає наш Володимир Голіней. Доволі часто на різних інтернет-сайтах з'являється інформація про звільнення з посади голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації чинного її очільника Михайла Вишиванюка. Така ж інформація з'явилась в світовій мережі і напередодні прес-конференції голови ОДА, на що він відреагував абсолютно спокійно. Буде звільнений, але у 2017 році. Звідки такі чутки? Вони неодноразово з'являються? Чому? Не знаю. Я їх не розпускаю. Я можу сказати, що буду звільнений, дійсно буду звільнений, але у 2017 році. Президентом не йшлася про це, не натякав, нічого, не було ніяких претензій до роботи губернатора? Ні, не було. Не може залишатись поза увагою преси і проблема поганого стану доріг в області. На що Михайло Вишиванюк порадив не робити на цьому питанні зайвого піару, оскільки на ремонт доріг з обласного бюджету виділено понад 40 мільйонів гривень та близько 86 з державного. Однак негайно приступити до їхнього ремонту облавтодор не може з об'єктивних причин. Держава зараз вишукує додаткові резерви на капітальний ремонт доріг. Дороги будемо ремонтувати. На тих, хто хоче робити переакцію. Ну, роблять, хай роблять, це теж хай залишається на їхній совісті. Зараз ми дороги не можемо ремонтувати по тій причині, що 2-3 дні він асфальт цей знову полетить. Для того, щоб приступати до ремонту доріг, потрібно, щоб була плюсова температура на вулиці. І ця плюсова температура, щоб була вже константа, щоб не переходила в мінус. І тоді це буде більш-менш якісний ремонт. А якщо ми зараз залатаємо дороги, то це дійсно будуть латки, вони через тиждень максимум повилітають. Піднімалися питання, що стосуються Надвірнянщини безпосередньо. Це проблема простою Надвірнянського нафтопереробного заводу та питання Делятинського військового містечка. Надвірнянський ВАД «Нафтохімік» Прикарпаття. Наскільки відомо, ця проблема була внесена до прем'єр-міністра. Було. Чи щось там є, бо да. Сьогодні ви сказали, що це вже транснаціональні колективи трошки йдуть повз область. І друге таке питання, проблема Делятинського військового містечка, передача у комунальну власність. Наскільки я знаю, там переговори нашої місцевої влади трошки виходять на нерівну дорогу із військовими. Чи ви проінформовані про це, ваше бачення, ваша позиція? Що стосується нафтохіміка, це питання дійсно знаходиться на розгляді у Кабінеті міністрів. В Кабінеті міністрів і чому в Кабінеті міністрів стоїть питання поставки нафти. То, що завод є, цього ще недостатньо, що на цей завод потрібно привезти нафту. А нафту не дуже хочуть давати Україні. І ведуться переговори з Азербайджаном, про те, щоб на цей завод пішла азербайджанська нафта. Це вже міжурядові переговори. Так що через що воно вийшло на рівень Кабінету міністрів? Я переговори з урядами других держав про поставку нафти в Україну провести, на превеликий жаль, не можу, не стає повноважень. Це перше. Що стосується військового госпіталя, військового містечка, там ідуть перемовини, військові
мають бачення своє, область має бачення своє, але ми поступатись не збираємось. Не збираємось. Єдине, щоб там не страждали діти, то область порушення всього законодавства, бюджетного кодексу фінансує ту школу, яка знаходиться на балансі військових. Але я думаю, нас за це не засудять, що ми фінансуємо навчання дітей у школі. 7 березня відбулася чергова 31-ша сесія Надвірнянської міської ради 6-го демократичного скликання. Головним питанням засідання став звіт Надвірнянського міського голови Зіновія Андрійовича про роботу ради у міжсесійний період. На розгляд сесії було винесено 53 питання. Участь у сесійному засіданні взяли 23 депутата з 38 від загального складу ради. Головним питанням, яке слухали депутати, став звіт Надвірнянського міського голови Зіновія Андрійовича про роботу міської ради у міжсесійний період. У своїй доповіді міський голова акцентував свою увагу на проблемних питаннях міста. А це і питання стану дорожнього покриття вулиць міста, і проблема утилізації твердих побутових відходів у зв'язку із завершенням ресурсу сміттєвого полігону в урочищі «Кар'єр» та інші проблемні питання міста. За останній місяць разом з Олегом Володимировичем об'їздили до всіх керівників, очільників, які відповідають за дану ланку роботи. Не знаємо, чим нам вийде, але справа центральні дороги, вулиця Мазепа, Чорноволо-Соборна, яка є, не є у власності територіальної громади Надвірна, підлягає не тільки капітальному ремонту, практично її назвати дорогою не можна. Є вже три речі, які можна постійно дивитися. Це на вогонь, на воду і на дороги, які не ремонтувалися в центральній частині міста. Йде розмова за вулиці некомунальної форми власності. Це від Богородчанського моста до межі Надвірної з селом Стрима. Це вулиці державного значення. На жаль, вони перейшли зараз у дороги місцевого значення, які обслуговує дільниця, дорожна експлуатаційна дільниця ДЕК. Надвірнянський райвідбудови. Тому більш детально проінформую. Є запевнення, у вівторок я був на офіційному прийомі у голови Івано-Франківської облдержадміністрації, першого заступника, у керівництва облавтодор, де було запевнення про те, що з понеділка керівництво облавтодор виїде комісію на цю дорогу. Зокрема, по проблемі утилізації твердих побутових відходів міський голова Зіновій Андрійович має своє бачення вирішення цієї проблеми у залежності від обставин. По захороненню твердих побутових відходів. Куди з 2014 року возити саме сміття? Є два шляхи. Або ми йдемо шляхом Чобітка, новий полігон виключно для наших потреб, або ми йдемо, як інші територіальні громади Івано-Франківської області, Надвірнянського району. Заключаємо угоду з тими полігонами, які мають дозвіл, ліцензію для того, щоб вони могли приймати. Також на сесії було прийнято рішення про затвердження проєктів для участі у всеукраїнському конкурсі програм та проєктів. Депутат Володимир Гриньшак вважає, що участь міської ради в такого роду проєктах є дуже корисною. Сьогодні Надвірнянська міська рада затвердила проєкти, які будуть розглядатися на всеукраїнському рівні. І одним із таких проєктів є проєкт Надвірнянської міської ради, який спільно є надія, буде реалізовуватися Надвірнянським туристично-інформаційним центром під назвою «Місто Надвірна, місто трьохфортець». Проєкт передбачає створення такої концепції розвитку туризму в місті Надвірна, який передбачає залучення історичних цінностей, які в Надвірні. В цілому сесія пройшла конструктивно. Депутати прийняли відповідні рішення по питаннях, що виносились на розгляд сесії. Також на сесію були запрошені учні 10-го Б-класу Надвірнянської загальноосвітньої школи номер 1, які просили депутатів підтримати їх проект щодо облаштування у міському парку алеї випускників. Депутат Надвірнянської міської ради Ірина Вільчинська вважає, що ця ідея учнів є дуже хорошою і заслуговує на підтримку. Сьогодні на 31-й сесії учні 11-го класу Надвірнянської ЗОШ номер 1 звернулися з такою дуже гарною і, я би сказала, потрібною на даний час ініціативою заснувати алею випускників. Керівник і натхненник цієї ідеї –
я хочу сьогодні особливо наголосити, це вчитель наш біолог Потравич Галина Миколаївна. Я думаю, що це дуже відрадно, тому що наш парк потребує гарного озеленення. Хотілося би, щоб ця традиція жила і подальші випускники підтримували. Хотілося би, щоб це був осередок зелені, щоб тут приходила молодь, щоб тут приходили наші матусі з своїми дітками відпочивались. І я думаю, що депутати підтримують цю ініціативу, і наш голова буде сприяти розвитку і подальшого втілення її в життя. 63 роки тому загинув головнокомандувач УПА Роман Шухевич. Це була найбільша втрата українського визвольного руху. У честь пам'яті командира армії без держави Романа Шухевича у надвірні 5 березня відправили службу Божу, здійснили хід із факелами та організували віче на могилі борцям за волю України. Надвірне місто, яке єднається навколо церкви. Так було завжди. Тож відзначення пам'яті головокомандуючого УПА Романа Шухевича розпочалось поминальною службою Божою за генерала УПА, що впав нескореним і за всіх воїнів Української повстанської армії, які полягли у боях за Україну. Як завжди на таких заходах на особливо почесному місці ветерани ОУН УПА Надвірнянського братства. У факельній ході взяли участь молодь міста, ветерани визвольних змагань, районні і міські осередки партії. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», партії «Фронт змін» та інші демократичні політичні сили і громадські організації, а також керівництво міста і району. Факельна хода до могили борцям за волю України присвячена легендарному генералу, про якого Степан Бандера в свій час сказав, хто би повірив, що боротьба УПА триватиме 10 років у таких обставинах. В тому особлива заслуга далекозорого мудрого провідника Романа Шухевича. Після урочистого богослужіння на могилі борцям за волю України біля собору Благовіщення відбулось віче, на якому виступили голова районної організації партії «Свобода» Михайло Іваночко, голова Надвірнянського братства вояків ОУН УПА Михайло Юркевич, міський голова Зіновій Андрійович, голова районної ради Василь Попович, депутат Богородчанської районної ради Леся Рудик. Сьогодні 8 березня. У календарі ця дата позначена як Міжнародний жіночий день. Чи відзначають це свято наші жінки? Чи дарують їм подарунки? І як просто неба вітають прекрасну частину людства чоловіки? Дивимося уже. Вітають завжди мої дорогі чоловіки, батько, мій дорогий чоловік, син. Мене вже досить дорослий, 18 років, завжди вітає. Брат постійно дзвонить, привітає. І взагалі в нас так прийнято в сім'ї здавна. Ще пам'ятаю, як я була маленька, батько завів таку традицію, що на 8 березня він завжди вітав маму і мене маленьку. В цю хорошу погоду, весняну, теплу, всім нашим жінкам, дівчатам, жінкам, мамам, бабцям, всім-всім жінкам всього найкращого, щоб вони були завжди веселі нам, здорові, ну і щоб ми допомагали їм і могли зробити все, що в наших силах. І любові. Святкуємо. А що вам дарують цей день? Ой, квіти, це сюрприз. Обов'язково. А, ні, квіти ні. Ну, квіти це обов'язково. Мені ні, я не люблю. А що вам дарують? Мені переважно щось таке полезне. У мене двоє дітей просто, і я більш предпочитаю щось полезне, ніж букет квітів, який я потім викину. Там туфельки, сумочку, і кофточку, щось таке. Можна там телефончик, звичайно, теж любить мене чоловік побалувати. Свято весни, 8 березня, дуже гарне свято. Я би хотів привітати всіх жінок, і мамів, діточок, які теж жіночі статі. З всім прекрасним святом, з днем весни. Бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. І самого головного – любові. Жінкам, дівчатам бажаю щастя, щоб їх любили, щоб вони любили, щоб були здорові, веселі, завжди усмішні, щоб завжди мали благополуччя, що в роботі, що в матеріальному плані. Вітають, звичайно. А хто вас вітає? Учні, чоловік. А що дарують цей день? Квіти. Переважно квіти. Я думаю, що воно потрібне, бо жінка кожна хоче мати свято, і нам бракує свята. Я думаю, що таке 8 березня повинно бути. Вітаю всіх
прекрасних половинок наших з цим чудовим святом. Така якраз гарна погода, щоб завжди в їхній душі була весна, щоб завжди вони цвіли для нас, були красиві, люблячі, любимі. Щастя вам, здоров'я за всіх гарних, прекрасних наших дам. Хай вони будуть саме чудові і щасливі. Ми проводимо таку акцію, яка називається «Кожна жінка – квітка». Шановні жінки, дозвольте привітати вас з наступаючим 8 березня. І хоча десь у когось є сумнів, відзначати, не відзначати, святкувати, не святкувати, обов'язково святкувати, бо це ще один привід для того, щоб ми, чоловіки, згадали про вашу нелегку працю, про те, що ви нам потрібні, про те, що ми без вас не можемо обійтися. І тому я вас хочу ще раз привітати з цим святом. Побажати, щоб кожен день для вас був як 8 березня. Щоб чоловіки дарували вам квіти не тільки на 8 березня і не тільки на День матері, а усі дні, щоб пам'ятали, що ви нам потрібні, що ми без вас не можемо і що ви є берегиною нашого дому, нашого майбутнього. Бо все-таки в нас унікальні, прекрасні українські жінки. Святом вас! Жінок треба любити щодня, не лише в це свято. Хорошого вам святкування і любіть своїх жінок щодня. І щодня даруйте їм свято, обіймайте їх. Дякую. І будьте опорою для своїх жінок. Ця акція наша є традиційно. Ми вже, по-моєму, третій рік проводимо. І повірте, від цього отримуємо тільки задоволення. І мені здається, що воно потрібно, щоб навіть у такий, можливо, нелегкий час, але скрасити оце життя нашим жінкам. І собі, безумовно. Дякуємо, дівчата, за інтерес. Добрий день. Усьому допомагаємо, а ми десь теж спробуємо. Дякую. Удачі вам. Сильніша частина мого колективу приєднується до усіх побажань, що звучали сьогодні. Ну, а я із солідарності скажу. Шановні жінки, дорогі краянки, будьмо щасливими завжди, не тільки сьогодні. Весна іде, красу несе, а тій красі радіє все. До зустрічі.